тому, що перед тим, як відповідати собі на якесь питання, наприклад, як я посеред цього розпачу, посеред цієї агресії, війни, болю можу любити? В першу чергу, знову ж таки, задати собі питання, а перед тим, як я щось маю і мушу зробити, Господь, а що ти вже зробив для цього? І я вам хочу сказати, про що б ми не говорили, про що б ми не думали. Відкриваєш Біблію, до речі, це моя Біблія, відкриваєш Біблію, і ми на будь-яку тему зможемо точно для себе знайти відповідь. Господь, ти вже щось з цього приводу зробив. Тепер, якщо ми говоримо про те, як любити, яким чином я можу бути тією, яка все ще любить. Окей, Господь, а що ти зробив? Давайте подивимося. Написано, що Дух Святий зійшов на цю землю. Дивіться, не просто частка Божої любові, там послання якесь, ангел, сам Святий Дух. Написано, що любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом. Коли ми думаємо так, тоді я думаю, що вже більша частка питань, як любити, ну, зникає сама по собі. Тому що в мені Дух Святий, Дух живого Бога, який так полюбив, що віддав все, що в нього є, який любить кожного з нас, незважаючи на те і попри те, які ми є. Тоді питання, Господь, а яким чином мені кооперувати з тобою, виходячи з того, що сам Дух Святий, весь Дух Святий любов'ю вилився в моє серце? І тоді дуже просто. Нам не треба якось в собі, це не просто яке, знаєте, рішення сили волі. Можливо, інколи нам треба трішечки так підштовхнути одне одного. Але загально, я думаю, якщо ми дамо собі отаку установку, що це не я роблю спроби, щоб любити когось. Ні, це просто буде таке, знаєте, романтичне ставлення у відповідь на любов з чогось боку. Але якщо ми говоримо про ту любов, яка здатна наблизити до Бога, чи не про це ми говоримо? Під час війни зараз, коли час такий короткий, коли дійсно кожна людина зараз в смертельній небезпеці. Давайте не будемо гаяти часу. Давайте не будемо говорити про те, що от сусід мене образив, як мені його любити. Ні-ні-ні. Бог ставить височенні стандарти сьогодні віруючим людям. І якщо вже говорити про любов, то давайте говорити про його любов. Жертовну, ту любов, яка віддає, ту любов, яка не шукає свого, ту любов, яка може й воскресити, яка може привести до себе. Так от, саме така любов кожному з нас, в дусі кожного з нас. І саме тому, коли ми зараз питаємо Господа, як жити, як служити, як молитись, як що їсти і таке інше, Господь повертає нас, знову ж таки, до його духовних законів. І раптом ми усвідомлюємо, то це твоя воля, щоб твої люди жили за твоїми законами. Так говорить Господь. Тому що дуже чітко апостол Павло сказав, пам'ятаєте, якщо будете жити по плоті, помрете. Життя по плоті не може догодити Богу. І для мене відповідь, коли мене питають, звідки ти знаходиш цю любов? По-перше, я відображаю любов. Я відбиваю Божу любов. В мені немає тієї любові, навіть краплинки тієї любові. І я визнаю це. І саме тому знову і знову, чи в моїй родині, чи в моїй сім'ї, чи в наступній якійсь консультації церкви, чи в особисті повідомлення пишуть мені люди просто в Фейсбуці, я розумію, кажу, Дух Святий, я хочу зараз відбити твою любов. Що б ти сказав, що б ти зробив? І я думаю, коли це ми даємо отаку установку одне одному, не буде питань. Тому що тепер це не про нас, це про нього. А наша роль маленька. Ми кооперуємо з законами Бога. Тепер стосовно любові, яким чином ми можемо випромінювати любов? Як ми можемо ходити за законом Духа, проявляючи Божу любов? Буквально нещодавно я думала про це, я практично розкладала це, тому що завжди є люди, котрим хочеться допомогти і пояснити. І ви знаєте, для себе я відкрила такий невеличкий лайфхак. Просто сьогодні, під час війни, під час от такої несправедливості, жорстокості, дуже великий для нас є такий, знаєте, гачок, який ми можемо самі собі поставити і виправдати.
Ну, це просто моя хвилинка слабкості. Наприклад, да, якщо говорити про неміч в тілі, якщо говорити про якийсь конфлікт в родині чи в церкві, ну я можу просто висловитися, це просто гнівить мене. Ну як так можна поступити? Ну як так можна? На мене наступили там, да, на мозолі, він болить і таке інше. Дивіться, з одного боку, ми можемо собі самим сказати, ну це просто хвилинка слабкості, я, ну а що, не можна, я ж теж людина, ну давайте дозволимо нам бути людьми. Давайте, нехай наші душі страждають, дайте їм виплакатися. Друзі, я прекрасно розумію ці фрази. Вони зараз популярні. Можливо, навіть вони дають якесь там полегшення. Але якщо будемо відвертими, ми хочемо переломити наші ситуації. Якщо ми дійсно хочемо вибратися з цього боргу, страху, залежності, безпорадності, нам треба піднятися трішечки вище. І подивитися на ту ж саму ситуацію, але з перспективи Божого Духу. А що він говорить нам? Він говорить, що коли ти вирішив отак просто викричитися, вилаятися, чи навпаки пожалітися, ой, як болить, ой, що ж тепер робити, де там ти, Господи, і таке інше. Це не просто хвилинка слабкості. І я для себе роблю установку. Просто зараз я навмисне обрала не погодитися з твоєю обіцянкою Богу. Просто зараз я не просто сказала щось в серцях, як говориться, ні. Просто зараз я навмисно пішла проти твоїх законів, заради яких ти віддав своє життя і дав мені Святого Духа, щоб він навчив мене ходити за цими законами. Друзі, і таким чином, крок за кроком, але ми зростаємо. І наступного разу, коли прийде знову оцей гачок, а крикне, а когось там, не дай Боже, прокляни, чи щось там пожалійся на когось, а знову переживи цей страх, відчай і таке інше, а перестань молитися. Ми скажемо ні, ні, я не буду йти проти законів мого Господа. Я не буду не слухатися Його, тому що Він життя своє віддав за мене. Він показав мені, що означає жити в Іоанна 17 розділі. Він же сказав, за них я присвячую себе. Як я можу зараз виправдати війною, чи страхом, чи голодом, чи ще якимись там прогнозами, виправдати свою недовіру тому, який життя своє віддав за мене, тому, кому я присвятила своє життя? Друзі, коли ми будемо отак самих себе тренувати, я вам хочу сказати, саме така церква сьогодні потрібна Господу по всьому світові. Саме через таку церкву він і буде підкорювати всі народи вірі, допоки не буде другого пришестя нашого Спасителя.